Шановні глядачі, привіт! Вас вітає компанія «Сингента Україна». Сьогодні 6 серпня 2020 року. Ми знову в полях, цього разу в Запорізькій області, в Вільнянському районі, на демоділянці компанії «Сингента». Поле ТОВ НВП «Сортостанція». Можете поглянути, на сьогоднішній день так виглядають гібриди компанії «Сингента», а саме соняшник та кукурудза. А ось так виглядає вся демоділянка. Минулого разу ми оглядали стан озимих культур. На сьогоднішній день вони вже зібрані. І сьогодні ми поділимося з вами врожайністю по озимим культурам. Нагадаю, що це у нас озимий ріпак, а також це у нас гібриди озимого ячменю від компанії «Сингента». Разом зі мною в полі знаходиться експерт з польових досліджень, мій колега Соценко Денис. Зараз ми до нього підійдемо та почнемо огляд даних культур. Прошу. Денис, привітайся, будь ласка, з нашими шановними глядачами. Всім доброго дня. І вам доброго. Ну що ж, пройдемось, оглянемо стан соняшнику та кукурудзи. Картина, як ми бачимо, змінилася. Впевнені, що в кращу сторону. Ну що, Денис, скажи нам, будь ласка, як почувають себе культури, в якій фазі знаходяться, та взагалі, які продукти застосовувалися згідно технологічної карти після нашого останнього візиту на це поле? Так, звісно, зараз рослина соняшнику знаходиться в гарному стані. Як бачимо, фаза зараз кінець цвітіння, запиленість кошику дуже добра, це видно. Які продукти були примінені з минулого разу, це Амістар Голд нормою 0,5 літрів на гектар у фазу 12 листів з інсектицидом Ампліго нормою 0,25 літрів на гектар. Після чого в фазу зірочки ми внесли сюди ще раз Амістар Голд нормою 0,5 і Ампліго нормою 0,25 літрів на гектар. Листя, як ми бачимо, без явних ушкоджень хворобами, лише ув'ядання нижніх листків, але з цими температурами, які нас супроводжували останній час, це нормально. І, ну, для соняшника зараз це ідеальний варіант. Що можна ще сказати? Поле у нас чисте після каптори. Зараз ми знаходимося на Clearview сегменті. Бур'янів немає. Соняшник чистий, стебло чисте, листя чисте. Так що будемо очікувати гарних врожаїв, і пропоную нам перейти до кукурудзи. Ну що, кукурудза? Кукурудза. Зараз ми підійшли до нашої кукурудзи, а саме до гібриду Аріосо. Як бачимо, кукурудза теж в гарному стані. Листова пластина хороша. Давай зайдемо трішки сюди. Листова пластина хороша, широка. Трішки її побило було градом місяць тому. Але, як бачимо, в гарному стані. Починає горіти, але це нормально для даної температури, що нас зараз супроводить. Сьогодні 35 градусів. Сьогодні 35, так. Як бачимо, ми хоч і всередині посіву, в цьому році є проблема з поганою завіззю качанів всередині, але у нас тут качани всі є. Одна із проблем, це тільки її побила совка. Ось. Видно її ознаки. Ми останній раз, коли вносили інсектицид, це було Ампліго нормою 0,25 літрів на гектар та фунгіцид Амістар Екстра нормою 0,75 літрів на гектар. І це було в фазу перед викидом метілки біля місяця півтора тому назад. Потім у нас не було можливості зайти, щоб боротися з совкою, коли почався її лід. Але, ну, це не заважає нашій культурі виготувати і зав'язувати качани.
Тобто вони є добрі, як для цього року. Врожай очікуємо. Так що, ждемо вас трішки пізніше, подивитися, як себе буде культура почувати перед збиранням врожаю. А зараз я вам розповім, який врожай ми зібрали на нашому ріпаку та на наших гібридах озимого ячменю. Оглянуто гібриди соняшнику та кукурудзи. Ну а зараз, як і обіцяли, Денис поділиться з нами результатами врожайності по озимим культурам. Озимий ячмінь насипав на даному демополі бутан 100,8 центнер, галатіон 100,1 центнер посипав. По ріпаку була така врожайність, як Анабела насипала 55,7 центнерів, Харнас 50,4, Мартен 50, Технік 52, Савео 44, Торес 52,8 і Гладіус 44 центнера з гектара. Як для цього року, це неймовірний результат і добрий врожай. Що так, не може не радувати. Дуже не може не радувати. Всі дуже радуються. Це якби і рекорди для цього району. Особисто в ячмені. Так що, подивимося, що насипає тут соняшник та кукурудза трішки пізніше. Так, пропоную вам залишатися разом з компанією Сингента. І наступного разу, вже скоро, ми з вами зустрінемося знову на даній демоділянці. І будемо збирати врожай по гібридам соняшнику та кукурудзи. До зустрічі!